Триває прийом заявок на участь у всеукраїнському фестивалі-форумі «У новий рік з улюбленими піснями». 21-й сезон мистецького заходу, окрім конкурсної складової, передбачає ще й творче спілкування. В межах фестивалю відбудуться тематичні воркшопи. Їхні ведучі – відомі криворізькі музиканти та продюсери. Тетяна Добрецова і Сергій Гусятник. Та зіркові гості – вокальний коуч проєкту «Голос країни» Наталя Шепеленко і учасник національних талант-шоу Арсеній Журавель. Подати заявку на участь можна до 31 січня, а вже 3 лютого розпочнеться конкурсний день фестивалю. Частину зібраних коштів організатори передадуть на потреби Збройних сил України. Формат у цьому році нашого фестивалю – це відкрите оцінювання наших учасників і їх виступів, тобто після кожного номеру кожен учасник отримує свою оцінку за 10-бальною шкалою і відразу отримує свої нагороди. Нагороди у цьому році – це лауреати 1, 2, 3 ступеню, а по завершенню фестивального нашого дводенного такого форуму буде визначено переможці премії гран-при фестивалю за рішенням, звісно, за рішенням наших суддів. Дуже чекаємо на усі заявки і сподіваємося, що, незважаючи на складні умови, які ми зараз усі переживаємо, все ж таки фестиваль відбудеться, тому що він має таку багаторічну історію, він має вже своїх прихильників, своїх постійних виконавців. Благодійна частина нашого фестивалю – це відсоток від внесків, наших фестивальних внесків, які ми отримуємо від наших учасників, звісно, ми направимо на підтримку Збройних сил України.